Thank you for joining us. I know it's usually a time for relaxing, not talking about tax. That being said, we have a lovely presentation for you folks. I'm going to share my screen. We will be covering the overall personal tax system in Canada, as well as the process for filing your taxes. Доброго вечора усім. Ради привітати вас сьогодні ввечері у п'ятницю, коли зазвичай люди відпочивають на нашому вебінарі. Сьогодні ми спробуємо охопити податки у Канаді, і ми підготували вам чудову презентацію. Thank you. So tonight we will cover taxes when you start your Canadian employment, how the deductions work, tax credits, and filing your taxes. And we will also talk about what happens if CRA sends you mail or asks for information. Сьогодні ми обговоримо, як сплачувати податки, якщо ви почали працювати у Канаді, які документи до цього потрібні, і що робити, якщо CRA, канадська податкова служба, звернеться до вас за інформацією. So the first portion of this webinar will talk about when you get a job. So for those of you who have started employment in Canada, you may have received a form called a TD1. Для тих, хто нещодавно почав працювати у Канаді, можливо, ви отримали форму, яка називається TD1, або це форма, яка використовується в Канаді для зазначення особистих податків, податкових кредитів та повернень. So in Canada, you are allowed to earn up to $15,000 Canadian with no tax. That was for 2023. По стану на 2023 рік TD1 дозволяла отримати дохід до 15 тисяч канадських доларів без оподаткування, тобто без сплати податків. The TD1 form tells your employer not to deduct income tax on that first $15,000. Ця форма означає, що ви можете вказати своєму роботодавцю, що не вираховувати податок з ваших перших 15 тисяч вашого заробітку. If your employer does deduct tax, that's no problem. You can claim it back when you file your taxes and then have a refund. Якщо ваш роботодавець таки стягнув цю суму, це не є проблемою. Ви можете запросити повернути або рефанд цієї суми, коли ви будете заповнювати вашу податкову декларацію. In Canada, when you earn a salary or a wage, what you are paid is net of several deductions. У Канаді, коли ви отримуєте заробітну платню, що ви отримуєте суму, яка буде відрахована. Оля, можна допомогти? Я тут не дуже... Ти зам'ютана. Відрахування. А у вас з кожної зарплати відрахування. Відрахування до CPP і income tax і employee insurance, безробіття. Дякую. So, for example, if your salary was $2,000, your employer, sorry, go ahead. Go ahead. Sorry. Your employer would deduct $110 for CPP. They would deduct $32.60 for employment insurance, and they would deduct $261.57
from your income tax, and they pay this to the Canada Revenue Agency for you. Наприклад, якщо ви отримаєте заробітну платню у розмірі 2000 канадських доларів, з неї буде вираховано 5,7%, якщо ви працюєте на когось, або 11,9%, якщо ви працюєте на себе. В нашому випадку це $110.99. Також буде вираховано страхові виплати та відпустки у розмірі 1,58%, в нашому випадку це $32.60, а також податки з доходів фізичних лиць і осіб. І після відрахування податків заробітна платня, яка на 2000, і зазвичай, якщо у вас є працедавець, то він сплачує ці податки. CPP is the Canadian pension system for when you turn 65. You earn that pension back. CPP – це канадський пенсійний план, який відраховується з вашої заробітної платні, поки ви не досягнете віку 65 років, і після це, ви, так би мовити, збираєте собі на пенсію, і потім ці гроші виплачуються. EI, or Employment Insurance Benefits, it pays for you to have income if you are laid off, if you are ill, or if you are on parental leave. EI або страхові виплати та відпустки оплачуються. Це податок на випадок того, що ви можете піти у відпустку за Ні, в принципі, ні. Якщо ви захворіли, виплачується. Це не якщо втратили місце роботи. На випадок безробіття і лікарняного. А також по догляду за дитиною. Да. So if your salary is $2,000, your paycheck will be $1,594. Тому якщо ваша заробітна платня за місяць ставила $2,000, після оплати податків лишається $1,594.84. So now we are entering tax season, and Canadians will file their tax returns. Зараз починається податковий сезон, коли канадці починають оформлювати свої податки. Canadians file every year, and April 30th is the filing deadline. I believe it is the same as Ukraine. Канадці подають податкові декларації щорічно, зазвичай це за попередній фінансовий рік, і останній термін подачі до податкової декларації – це 30 квітня. There are many benefits to filing your taxes. One of them is a GST credit. Існує багато переваг подання декларації, і одна з таких переваг, можна сказати, що це GST, або Goods and Service Tax. Це компенсація частини податку на додану вартість, оплачуваного за різні товари та послуги. The GST credit is deposited directly to your bank account every 3 months. Цей возврат цього GST Вертається на ваш банківський рахунок кожні 3 місяці. Здійснюється так кожен. The Canada Child Benefit is calculated based on your income, and you receive a monthly payment for each child under 18. Канадські дитячі бенефіти – це фінансова підтримка для сімей з дітьми. Її можна отримувати на дітей, доки вони не досягли 16 років.
You are eligible to collect the Canada Child Benefit when you receive your PR or when you've been in Canada for 18 months, whichever happens first. Ви маєте право подавати на дитячі пільги, якщо ви отримали канадський піар або пробули у Канаді більш ніж 18 місяців, дивлячись на те, що сталося перше, або 18 місяців, або отримали піар. And a brand new benefit coming in Canada is a dental benefit. І нова пільга, яка нещодавно з'явилася у Канаді, це стоматологічна пільга або dental benefit. The dental benefit, people over 65 are eligible in 2024 and people under 18. Люди старше 65 років та молодше 18 років мають право на те, щоб податися на ці бенефіти, на стоматологічні пільги. In 2025, everyone will be eligible up to a household income of $80,000. У 2025 року планується, що ця пільга буде доступна всім, тобто кожному домогосподарству з дохідом не більш ніж $80 тисяч на рік. All of these benefits require you to file a tax return. Всі ці бенефіти, щоб їх отримати, потрібно заповнити податкову декларацію. How to file a T1? Step 1, you will collect your records. Як подати декларацію T1? Для початку вам треба зібрати усі свої документи. If you are employed and earning a wage or salary, you will receive a T4. This lists all of your employment salary from that employer. Якщо ви працюєте, тобто ви працевлаштовані, то ви отримаєте T-форм від свого роботодавця. T4 – це документ, який містить усю інформацію про вашу зарплату за роботу на якомусь підприємстві. If you have more than one employer, you will have a T4 for every job. Якщо у вас більш ніж один працедавець, то ви отримаєте ці 4 форми від кожного свого працедавця. If you earn contract income, you will be given a T4A. Якщо ви отримуєте доходи відповідно до контракту за надання послуг, то ви отримаєте форму T4A. These must be filed by your employer by February 29th. Ці форми повинні бути надані вашим роботодавцям до 29 лютого. Your employer must also give you a copy. If they do not, we can pull them directly from CRA. Також працедавець повинен надіслати вам цю форму. Якщо ні, то її можна буде витребувати з канадської податкової служби. Other forms we need are all sources of income, including foreign income, from before and after arriving in Canada. Інші форми, які будуть необхідні для того, щоб подати податки, це документи, підтверджуючи ваш дохід поза межами Канади
до вашого прибуття та після вашого прибуття, якщо ви продовжували отримати якісь доходи. These are your income documents, and we recommend for your first year in Canada seeing an accountant to file your taxes. Це ваш перший, якщо це ваш перший рік у Канаді, ми вам наполегливо радимо подати ваші документи і заповнити ваші податки зі спеціалістом. Many Canadians with simple tax returns prepare them on their own, but your first year in Canada is often not simple. Багато канадійців, яких прості податки, ну, тобто там немає якихось складних таких випадків, вони самі подають, заповнюють податкову декларацію, але якщо це ваш перший рік в Канаді, то, скоріше за все, це не буде проста форма. In 2022, there was federal funding from the government of Canada, and it was not taxable. У 2022 року була допомога від держави Канада, яку отримали українці, і вона не оподатковується. There are other sources of income where you would not receive a tax slip, or you might receive a different type of tax slip. Існують інші джерела доходів, вони можуть бути різноманітні, і вони можуть потрапити. Які роботодавець не видає сліпи, які ви самі повинні зберігати інвойси або ж інші документи? Які не були якось задокументовані, наприклад, чайові, тут є робота без контракту, тобто оплата за роботу, яка виконується без укладення письмового контракту, ну, чайові, тобто додаткові грошові суми. Я думаю, ми зараз їх перерахуємо. Thank you. For example, self-employment or businesses without contracts, you must still report. Наприклад, ті, хто працюють самі на себе, або робота, яка виконується без укладання письмового контракту, все одно потрібно повідомляти про отриманий дохід. Tips, alimony, Аліменти, income from the sale of cryptocurrency or other assets. доход від продажу криптовалют, прибуток отриманий від купівлі та продажу будь-яких криптовалют, біткоін, ефіріум, потрібно. Dividends and investment income. Дивіденди та доходи від інвестицій, прибуток отриманий від володіння акціями та інших інвестиційних документів. These usually have a T5 or a T3. Зазвичай це оформлюється у формі T5 або T3. Unemployment benefits or sick leave usually have a T4E. Пособія по безробіттю та лікарняні зазвичай оформлюються у формі TE. Disability pension or seniors pension you will receive a slip for. Пенсія по інвалідності або за віком також ви отримаєте. Я не знаю, що таке сліп, Оля. Сліп – це ті форми, які видає роботодавець. Це T4, T, because, тому що такс, налогові форми, виписки. Тобто, якщо це пенсія по інвалідності або по старості... Всі документи від різних організацій називаються T-сліп. Ну, типу tax slip.
Окей. Так, є. Да, дякую, не знала цього. Тобто пенсія по інвалідності і пенсія по старості, там також є якісь документи, які Є повинні спеціальні надані. T4IS, спеціальні сліпі, їх також надають організації, які виплачують ці пенсії, Canadian Pension, Average за віком і інший фонд пенсійний, або якісь недержавні спеціальні фонди. Вони всі надають ті сліпи, і на дивіденди також T5 сліпи видаються. Child support is not taxable in Canada. Допомога на дитину не обкладається податками у Канаді. If you have family or friends from Ukraine sending you money, this is not considered income. This is considered a gift. Якщо у вас є родичі або друзі в Україні, які надсилають вам гроші, це не розцінюється як дохід, це розцінюється як подарунок. Тобто так. And gift is not taxable. Correct. І ці подарунки не облагаються податками також. You will also include Ukrainian or other income. And you will not be penalized for this. Ви також вказуєте українські або інші доходи, але вони не будуть обкладатися податком. Canada and Ukraine have a tax treaty. And Canada and many countries, there are over 140 countries with tax treaties with Canada. Існує договір між Канадою та Україною, який регулює оподаткування доходів для осіб, які мають дохід як в Україні, так і в Канаді. І Канада також має такий самий договір з десь 140 країн, з якими вона має такий самий договір, як з Україною. Згідно з цим договором, Канада надає можливість отримати кредит за податок, сплачений в Україні, на доходи, зароблені після прибуття в Канаду. So you receive credit for taxes paid in other countries. It will reduce your Canadian tax. Тобто ви отримаєте кредит за податок, сплачений в Україні, і це зменшить ваші податки в Канаді. So we've talked about income. Now we will talk about reducing your income and reducing your tax. This is the fun part. І так ми поговорили про ваш дохід, а зараз ми поговоримо про зменшення вашого доходу або про податки, і це також дуже весело. In Canada, we have tax deductions and tax credits. В Канаді є податки і tax credits. Податкові знижки. Знижки. Податкові знижки та податкові пільги. A tax deduction is a cost or expense that you subtract from your taxable income. It reduces your taxable income. I'm sorry, can you repeat or help? Налоговые пільги, они уменьшают ваш налогооблагаемый доход на сумму такс-кредита, уменьшается ваш налогооблагаемый доход. A tax credit is a cost that you deduct dollar for dollar from your taxes. І tax credit – це вичитання долар за долар із ваших податків.
There are many tax deductions and credits. These are the major ones. Існує багато податкових віднесень у Канаді, і тут от вони перераховані. Union dues, daycare and summer camp expenses, Членські внески в профспілку, витрати по догляду за дитиною, медичні витрати. medical expenses, pension contributions, Внески в пенсійний фонд, вже казала, медичні витрати. If you need, after you arrive in Canada, if you need to move to another Canadian city for work, you can deduct moving expenses. Якщо ви приїхали в Канаду і за якимось обставинах вирішили переїхати до іншого міста, ваші витрати на переїзд також можуть бути подані в налоговій декларації для того, щоб їх потім повернули. Якщо вони відповідають деяким певним критеріям. Important tax credits. We talked about credit for foreign income taxes that you paid. Сплачений податок з кордону або foreign income tax – це кредит за податок, сплачений за кордоном на доходи, які були зароблені за межами Канади. There is a rental tax credit. Також існує повернення податку на рент, також за певними умовами. Tuition, donations. You get a child care credit as well as deductions. Також існує кредит на догляд за дитиною, тобто це повернення податків, пожертви, якщо ви робили якісь пожертви, там також за певних обставин можна подаватися на повернення податків. For parents who are in Canada on their own with a child, they can claim an extra $15,000 tax-free. They have credit for that. Якщо партнер або партнерка, дружина або чоловік знаходиться поза межами Канади, а ви у Канаді, то також можна податися на повернення, яке може бути отримано, якщо ви підтримуєте свого чоловіка або дружину, який має низькі доходи, до $15,000, також за певними умовами. If you are in Canada with a partner and your partner does not earn any income, you can claim your partner's $15,000. Якщо ви знаходитесь у Канаді зі своїм партнером і він не може заробляти, ви так само можете подаватися на повернення до $15,000, але також за певних обставин. Я просто тут хочу нагадати, що до $15,000 означає, що не означає 15,000. Тобто до 15. Це максимально. This one's hard. For people who own I think this slide is not great. I want to talk about people who own property outside of Canada that is valued at over $100,000. Люди, які мають власність, нерухомість, яка коштує більше ніж... Can you please repeat the sum of money? Sorry? Can you please repeat the sum of money of the property? 100,000.
А якщо нерухомість коштує не більш ніж 1 тисяча, не більш ніж 100 тисяч доларів, this property must be declared, but you do not pay tax on it. ця нерухомість повинна бути задекларована, але ви не сплачуєте за неї податок. So documents that we need for filing your taxes are, we need confirmation of income received in Ukraine or other countries that you may have stayed in before coming to Canada. Для того, щоб подаватися на повернення, треба мати підтвердження доходу, який ви отримали в Україні або інших країнах, де ви були. Olga, can you explain the document? Підтвердження доходів, отриманих в Україні громадянами України для подання в Канаду, включає виписку про нарахування та отримання нарахований та утриманий податок на доходи в Україні. Ця виписка береться з електронного облікового запису платника податків для працездатних осіб та виписку про отримання пенсії з електронного облікового запису Пенсійного фонду України за допомогою електронного цифрового підпису. Ця виписка має інформацію про нараховані та утримані податки на отриманий дохід в Україні. А для працездатних осіб ця інформація отримається, як вже сказала, з електронного обліку платника податків. Так. So when we file your taxes, we require a copy of that tax declaration from the country where you earned your income. Тому, коли тут у Канаді ми заповнюємо ваші документи на повернення податків, ми вимагаємо предоставити ці документи, копії цих документів. Once you have those documents, we will prepare, or anyone can prepare your tax return, and it is filed with CRA. Коли ви маєте в наявності ці всі документи, будь-хто або ви самі можете заповнити декларацію, але, як вже було сказано, краще, якщо ви тут перший рік, то краще, якщо це зробить спеціаліст, і подати їх до CRA або канадська Canadian Revenue Agency, канадська податкова служба. If you owe the CRA, if you owe taxes, you must pay by April 30th. Якщо ви самі заборгували заплатити податки до CRL, то ви повинні сплатити їх до 30 квітня. If you do not pay on time, there will be interest. Якщо ви не сплатите вчасно, то там може бути нарахована пеня. If you have a refund, CRA will either deposit the money to your bank or mail you a check. Якщо вам було нараховано повернення податків, то CRA надійшли їх вам або прямим депозитом до вашого банківського рахунку, або звичайним поштовою службою, тобто паперовим листом. Чеком паперовим. So that is filing your taxes. The next thing that happens is sometimes CRA asks for more information. Це було про подання податків, а наступним кроком може статися, це не обов'язково, але може статися, що CRA або канадська податкова служба звернеться до вас по інформацію. CRA often sends a request for information. CRA досить часто надсилає запит на інформацію.
This is how CRA tests compliancy for the Canadian tax population. Таким чином, податкова служба Канади тестує 20 years ago, Canadians had to physically mail every single tax slip to CRA. 20 років тому канадська податкова служба фактично отримувала всі податки на папері з допомогою звичайної поштової служби. We don't do that anymore, but CRA tests to make sure we have our slips. Це більш не робиться, але податкова служба перевіряє, чи ми маємо ті документи в наявності. You may receive a request for information by random selection. Ви можете отримати запит на інформацію випадковою виборкою. CRA will also match T4 slips and other slips from the employer to the taxpayer. Податкова служба також порівнює ці 4 форми з тими, ті, що були надіслані від працедавця, з тими, що вони мають. They will also look for things that are unusual on tax returns. Також вони слідкують за речами, які незвичайні для повернення податків. Or they do special projects. Також вони роблять спеціальні проекти. For example, in 2020, they tested moving expenses. Наприклад, у 2020 році вони тестували рухливі процеси. Ні, витрати на переїзд. Якщо подавали в декларації витрати на переїзд. In 2022, CRA tested childcare expenses and foreign tax credits. У 2022 році податкова служба тестувала виплати на дітей та Сплачені зарубіжні податки. Olga prepared many of them. You're welcome to elaborate if you like. Це Ольга знає про це багато, я так розумію. Та? Було багато таких випадків. Відповіді, готувала відповіді на запити. CRA перекладала підтвердженням було подана декларація в Україні, в якій вказано буде всі податки та доходи. Ну і з інших джерел, з інших країн також. Ось, ми знаємо, до кого звертатися. If you receive a CRA request for information, you are not in trouble and it will not affect your visa. Якщо ви отримали запит на інформацію від CRA, це не означає, що ви маєте проблеми або щось трапиться із вашою візою. But they must be responded to. Але ви повинні відповісти на цей запит, надати інформацію. You send CRA copies of the documents it requests to confirm your taxes. Ви надсилаєте до податкової служби копії документів, які підтверджують ваш дохід та сплату податків. If CRA disagrees, you are also not in trouble.
and it will not impact your visa or your PR unless you are lying. Якщо податкова служба з чимось не погоджується, це все ще не означає, що у вас проблеми, або можуть бути проблеми з вашою візою, або видом на піаром. Але якщо тільки ви до цього не подали якісь правдиву інформацію про себе. Last year, we submitted 40 requests for information and won all of them. Останнього року ми заповнили 40 запитів на інформацію, і все було добре. That is everything we have to present. We would like to welcome questions, and I will stop sharing my screen. Це була презентація, і ми сказали все, що ми мали. Зараз починається сесія відповіді питань та відповідей. Задавайте. I think Rena is moderating, so she will let us know what some of the questions are. Sorry, Jen, I told that they should write in the chat Oh, okay. questions. So that's can- why, as I see, already gave the answers on the questions. Maybe. Oh, brilliant. Maybe someone also add the questions. Olga, please check. Alena Bushueva is asking. Інна, а я не бачу питання в чаті. Давай я зачитаю. Можно ли уточнить по поводу аренды? Большая часть украинцев арендует жилье. Сумма, которую мы оплачиваем арендодателю, в каком объеме может включаться в декларацию? Мы в декларацию указываем всю сумму, которую мы заплатили фактически, или существует верхняя граница суммы? По оренді суми граничної нет, але ця льгота приміняється, якщо ваш дохід менше, ніж 60 тисяч канадських доларів на чоловіка у сім'ї, виходить. Максимально повертається 400 доларів. The next question. Наступне питання. For contractors, the same deadlines. Для підрядників такі ж Умови. дедлайни. Хто працює за контрактом, виходить? Да, у них чи такі самі у них умови за дедлайном, тобто чи так само вони повинні подати податки до 30 квітня? Для селф-емплойерів є інша дата, але податки вони повинні сплатити до 30 квітня. Якщо ви не зробите декларацію, ви не знаєте суму податків, то саму декларацію, якщо оформлена self-employer, то ви можете подати до 15 липня. Да. Але про податки сплатити треба до 30 квітня. Якщо в сім'ї, виходить, один працює, а один self-employer, то вся сім'я може подати декларацію до 15 липня. Юлія Стьопіна питає, як вимагати відрахування з перших 15 тисяч, якщо це не зробив роботодавець? Коли ви зробите декларацію за рік, CRA перерахує всі ваші податки і повернення податку буде. Роботодавець, якщо він сплачує податки, то він все одно ці кошти, ці 15 тисяч враховують. Всі програми, які вважають зарплату, включають ці 15 тисяч.
Можливо, ви не підписували форму TD1, ну, не знаю, потім. Якщо у 2023 році не працювала в Україні, яку інформацію у цьому випадку подавати з України? Ніяко. Якщо у вас не було ніякого доходу в Україні взагалі, то ви нічого не подаєте взагалі. Якщо тільки Канада, то це тільки канадські доходи. Окей, наступне питання: як отримати на GST? GST Да, повернення, податок на десь мається на увазі, де ви спочатку подаєте декларацію, потім заповняєте форму РРС 66. Я в чат зараз брошу форму, вона заповняється після декларації. CRA бачить рівень вашого доходу, повернення GST тільки для сімей з низьким доходом. Не всім йде. Вікторія Голяк питає, що можна заклеймити, якщо ти на self-employed? Які Податки. ні, я, скоріше всього, мається на увазі, які види розходів можна. Все, що зв'язано з вашим бізнесом. Банковские расходы на банк, телефон, интернет, закупка товаров, машина. Если вы работаете с дома, часть home expenses, расходы за дом, пропорционально к той сумме, которую вы занимаете. Если, допустим, в доме 4 комнаты, одну вы отвели под бизнес, 1/4 расходов на дом, это аренда, и утилиты будет списано на ваш бізнес. Так, Оксана Томащук питає, наскільки я зрозуміла з презентації, я маю платити податок за аліменти, які отримую в Україні? Чи це стосується лише аліментів, які оплачуються в Канаді? Вы их должны отразить в декларации, это ваш доход. А алименты в Украине, они уже были удержаны после налогов, и, соответственно, получается, с них уплатили налоги. Польша входит в строй. Там следующее у нас. Чи є якісь ще запитання? Про Польшу. Польша входит в список стран, с которыми Украина заключила договор, да. Но нужны все документы, подтверждающие отриманные доходы и сплачені податки в Польше, подтверждающие документы. Так, Ольга Цикало питає, як самому розрахувати податки по додатковому доходу та сплатити? Запомните, есть специальные бесплатные налоговые программы, вы в них заполняете декларацию, и во время заполнения этой декларации рассчитываются доходы, ваши налоги. Наступне питання, де можна подати декларацію? Декларацію можна подати, знайти бухгалтера, який це подасть, можна нашу фирму, можна ашерблок, но если у вас есть украинский доход или вы как вновь приехавшие, не знаю, они в ашерблоке берут только очень простые декларации, когда только, грубо говоря, зарплата есть, и все. Бухгалтер или ашерблок, или самому воспользоваться бесплатными программами, или даже платные есть какие-то, но они не сильно. Попробовать сдать самому декларацію. Чи потрібно неповнолітній дитині подавати свої доходи, якщо вона працює? Потрібно. Потрібно на дитину теж, якщо вона працює, то роботодавець випускає форму ТІФО. Если заработал за год в Канаде 65 000 канадских долларов, будет ли возврат денег?
Ну, нет, это надо только заполнять декларацию и смотреть, какие льготы, за какой период. Нет, тут только при заполнении декларации я могу сказать, сколько налогов вы сплатили с этих 65 тысяч. Только так. Ну, когда уже рассчитываешь и видишь всю картину, тогда ты видишь, есть возврат или нет возврата, какие у вас были расходы, какие доходы. Якщо по приїзду у Канаду у 2023-му кілька місяців отримала Income Assistance, цю інформацію теж подавати в декларацію, і який документ потрібно, щоб вказати суму виплат? Income Assistance. Это как допомога была, да? Получается, скорее всего. Мабуть, мають на увазі допомогу від провінційну допомогу. Там, Провінційна допомогу. допомога, Так, однозначно у вас буде форма T-slip від Work BC сервис от government T-slip приходят, и вы увидите эту информацию в T-slip, сколько подавать. Там будет указан загальна сума доходу, загальна сума податків, якщо з них з цієї допомоги отримувалось. В декларацію не попадає тільки $3000, які виплачуються по візі QAT. Все, остальные все допомоги в декларацию должны быть отражены. Питання ще є? Поважна аудиторія. Ага. А якщо не прийшла ця форма, то треба звернутися в MSD-PR? Яка форма? Я думаю, форма, яка... Звідки отримували, туди звертатися. MSD-PR, так розумію, це міністерство з poverty reduction, і так, вони платили допомогу. Я думаю, що якщо ми будемо робити декларацію, я побачу, ви будете знати, що в мене була ця допомога, ви говорите, обов'язково показуєте цю, не показуєте, а говорите, що у вас була ця допомога, і щоб бухгалтер звернув увагу, і CRA, ця інформація є. Коли ми створюємо декларації на базі нашого програмного забезпечення, вся інформація CRA до нас поступає. Ми звіряємо з вашими T-сліпами, що є в CRA на даний момент, що ви заработали, і воно должно совпадати. Якщо були гроші на saving account, треба звернутися до банку за ті 4? Ні, банк може видати форму T5, якщо ваші проценти були більше, ніж $50. Якщо менше, банк не видає ніякі T-сліпи. ТІФО видається це тільки, коли ви отримуєте зарплату. Сейвінг аккаунт – це не ваш доход, якщо тільки проценти. Проценти ви можете самі підрахувати з виписки в банківській. Так, дитина виграла грант від фонду Тараса Шевченка. Це також треба оподатковувати? В Україні, виходить, це український доход, його треба показати, а податковувати ні. А грант, і чи в Україні, чи скоріше всього в Україні виграла, правильно? Я думала, вона приймала участь тут. Здесь, і всі організації, які... Ні, в Канаді. Вона приймала участь тут. То було в Канаді. Я думаю, буде T-сліп, і ці гроші показувати треба. Які є засоби комунікації з CRA? Як можна відправити запитання та отримати відповідь? Ой, це самий складний вопрос. CRA тільки телефонувати, ждати дуже довго. Зараз так сезон, дозвонити дуже важко, але якщо є питання, це треба робити, не залишати проблеми на потім.
питання. Ці Так, речі можна спробувати через свій CRA аккаунт, але якщо зареєстрований. Окей, я також хочу попросити вас слідкувати за анонсами, тому що Джен зі своєю командою у Вікторії та у Нанаймо буде проводити допомогу з такс-клінікою у березні. Питання, як можна буде до вас звернутися? Я залишу телефон та імейл. Телефон, на цьому телефоні у мене Telegram, WhatsApp, можете писати. Оля, вибачте, ви додали до чату? Да. Бачите? Ой, ні. Jen and girls, great job, thanks. Ні, поки не бачимо в чаті. One thing to Jen, can you add. please, Uh, on the last presentation page, there were Yes. contacts like email and phone number. Can you please share it for a moment? yes, I can add to the chat. Yes, please. Давай. Окей, we already added. Шановні глядачі, ми додали всю інформацію, номери телефонів, електронні пошти, Ольги, Джен. Будь ласка, звертайтеся до них і слідкуйте за оновленнями на Facebook у газеті від Help Ukraine Vancouver Island. Я думаю, що ми можемо завершити наш вебінар. Дякую вам за присутність. Jen, I think we can close our webinar. I Okay, stopped our thank you. video. Thank you so much for your time and passion. Також дякую Ользі і ще раз Жанні за те, що приєдналися і допомогли з перекладом і з поясненнями і відповідями на питання. Thank you. Bye. До побачення.